У Виноградові відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки відомому місцевому художнику Миколі Ігнатику. Назавжди закарбувати пам'ять про митця вирішила активна місцева молодь. Я вважаю, що це важливий крок у вшануванні його творчості та внеску в наше місто. Особисто від себе хочу висловити подяку відділу культури та туризму, міським депутатам Роману Михайлу, Елісі Сідей та Світлані Загар. Також хочу від себе особисто ще подякувати небайдужим мешканцям. Микола Михайлович Ігнатик народився 10 серпня 1936 року в селі Порошково Перечинського району. З 1952 по 1957 рік вчився в Ужгородському училищі прикладного мистецтва у відомих художників-педагогів краю та брав участь у творчих семінарах-пленерах. Це незвичайна подія. А незвичайність її в тому, що вона присвячена пам'яті Миколи Ігнатика, одного із видатних художників нашого краю. Він є надзвичайна робота його і твори. Це Закарпатська школа з живопису. І він навчався у кращих знаменитих художників нашого Закарпаття. Це виходить з народу. Вперше експонував свої твори на обласній виставці в 1962 році. Митець у своїх роботах часто зображав рідне місто. Його роботи надзвичайні. Це і монументальне мистецтво, це і оформлення. Це і оформлення музею історичного нашого в 70-ті, 80-ті, 90-ті роки. Він своєю творчістю надихав та змінював наше місто. Встановлення меморіальної дошки на фасаді будинку є не лише актом вшанування його пам'яті, але й символом визнання його вагомого внеску у розвиток нашого міста та нашого культурного життя. Рідні художника дякують всім, хто долучився до створення меморіалу. Донька художника каже, дуже приємно, що тепер на фасаді будинку, де митець прожив значну частину свого життя, з'явилася меморіальна дошка, яка назавжди увіковічнить пам'ять про відомого виноградівця. Благодаря таким молодим талантам, як росте 15-16-річний молодий юнак, який не забуває історію нашого міста. Історію в тому плані, що батько дуже великий внесок вклав у розвиток нашого міста, району. Був такою талановитою людиною, яка зараз увіковічила меморіальною дошкою, яка висить на його будинку, де він проживав. Реалізація проєкту стала можливою завдяки підтримці місцевих депутатів.